Шановні мої підписнички та гості мого ютуб-каналу, всіх радий вітати у себе на ютуб-каналі. Захарчик, що ти хочеш додати до моїх слів, моїм підписничкам? Хочу, щоб ми зараз пісок вивіземо, поработаємо трошки і поїдемо кататися. Угу. Так, що вам хочу сказати? Набрав ось пісочку в батька, річковий, митий. Вигружаємо його на нашу поляну, потім наступним етапом відкриваємо двері, візьмемо там розеточку. Хочу замінити тут розетку, тому що минулого разу, як били хлопці скважину, вімкнули чайник, я сварку, бачите, розетка з Аврори, сама звичайна, і вона поплавилась, так що вимкнемо зараз автомат і постараємось замінити. Так що дідуся Вови поряд немає, потрібно викручуватися самим. Дідусь Вова в нас електрик. Так, що хочу сказати, додати ще. На вечір привезу кума Івана, заміряємо, скільки нам потрібно сюди деревини, лісу на наш піднавіс. Профнастил у нас є, а от лісу у нас немає. Ще одне, Ігор Кум грозився, що можливо 50 на 50, ну, також приїде, зробимо дуже хорошу справу. Так що не перемикайтеся, слідкуйте за нашим каналом. Я думаю, далі буде тільки і тільки цікавіше. Що хочу сказати по цим же ж вікнам. Підсихає все, зараз водичкою промочимо, змочимо, як і не було тут вікон. Так що моїм підписникам, багатьом, не сподобався цей етап будівництва. Всім подавай вікна, щоб були з сонячної сторони. Шановні, хочу сказати одне. Як я задумав, так воно й буде. Розумієте? Тому що як кажуть, я художник, я так віжу, да? Ну, надо мені тут закласти вікна, а більше вікон не потрібно, я вам так скажу. На цю невеличку кімнату вистачить два цих ось вікна, дивіться. Ось, їх вистачить, в прямому сенсі цього слова. Так, ширина, здається, 1,30 на 90. Чи 95 черена. Що сказати по трубі? Труба також схватилася крепко. Ну, уявляєте, на пів метра глибини забетоніровано 500-м цементом. Та воно схватилось так, зубами не вгризеш. А тут потихеньку залишилася капля розтвору. Я закидав, бачите, за 4-5 рази і все, ями як і не було. Я думаю, найближчим часом зробимо тут піднавіс, воно вже трішечки буде вирисовуватись. Так що, я думаю, щось та й в нас і вийде. Так, ну і забор же ж нас чекає, шановні мої підписнички. Забор нас чекає, аж кричить. Я вже сам хочу робити цей забор, просто. Іншу ж сторону. Бачите, буде отакий паркан і на цій стороні. Потрібно, щоб він був. А далі батько казав, обсадимось, обсіємось і займемося цим же ж воротами. Все буде. Все буде, друзі, ну не зразу, не спочатку. Потрібно трошки попрацювати. Щоб щось було, потрібно попрацювати. Так, труби, я говорив, у нас є, вистачить труб, я надіюсь, що вистачить. Так що, якщо не вистачить, будемо колядувати в когось, щось та й знайдемо. Не може тако бути, що Валерчик щось би не знайшов. Ну що, відмикаємось, потихеньку працюємо. Що вам сказати, придбав отаку ось розеточку, ну на двір, професійну. Не в Аврорі, а вже в спеціалізованому магазині. Взяв ось отверток, бачите, викруток, повний карман. А ножа й не взяв.
Ось тут знайшов якусь піку. Зараз будемо нею зачищати провода. Так, а в мене ось помічник, помічник мій. Трудиться. Заробляє на смаколики собі, да? Угу. Давай папа сам розгрузить, да? Щоб ти, да? Пішли за мною зразу. Там попрацюємо. А потім вже будемо і пісок тягати. Дивіться, який тут сюрприз. Ось поплавилась пластмас конкретно. Ну а що? Вже почали, будемо міняти. Б'є точно током. Злякався, що папа може вдарити током. Ну не бійся. Все буде добре. Так, вигрузили пісочок. І вам скажу чесно, я не знаю, як я жив до цього без оцього набору, чи точніше чехла для інструментів, як правильно називати, кейс. Дивіться, все вміщається, а навіть більше. Можна ще сюди скільки містити. Тут сверла, тут бітки, тут що тут? Лєтки, м'ячики, що хочеш. Тут також сверла. Ось гайки, на цей ось паркан. Бачите, тут, я думаю, вистачить. Тут штук 500 їх, так точно. Шпильки вдома є. Тут ось диски на болгарку, ну все є. Їздив, тому що не совпадають і отвори під нову розетку, і ножичка не вистачає такого, не вистачає. Так що, зараз працюємо, робимо на двір електрику. Так, і як же ж нам без Дніпроємовського цього ж Шуріка? Звісно, на акумуляторах було поярче, ну, який є. Маємо те, що маємо. Що значить буржуї придумали, да? Шановні, дивіться. Відкриваєш, все цивільненько. На зажимчиках. Хоп, зажав, засунув провід. І все. Воно тримається. Якість, пластику. А ось Китай. Такий ширпотреб пластик. Ну нічого, скільки років відслужила. На том її честь і хвала, так сказати. Так. Що ми далі? Надягаємо. Встановлюємо. Ось, бачите, вже воно тут залетіло, бачите? Акуратно, все чітко. Я думаю, дідусь Вова повинен в коментарях Валерчика, як сказати, замотивувати. Сказати, похвалити, так сказати. Далі вмикаємо це, точніше надягаємо. Повертаємо ці ось вусики і закручуємо. І тестуємо. Ну що, друзі, історичний момент. Чи працює розетка від Валерчика, зроблена своїми руками, чи ні? А ну-ка. Так. Вмикаємо. Вмикаємо. З Богом. Та. Шмали. Працює. Так, це не працює. Так працює. Ну що? Таку роботу, міні-роботу виконали. Так. Що, ми збираємось потихеньку. І будемо робити іншу справу. Потрібно нам вдома ось ножкою зайнятися. Оскільки в полі працюєш, сам перебуваєшся із фрези на гуму, звичайно, тут повинна бути ножка із заводу. Я в минулому році загубив ножку і загубив отаку от пружину одну. Потрібно знайти пружину, ще таку саму. Ножка-то в мене є, болт є, гайка є. Потрібно зайнятися цим питанням. А так, що вам сказати, до вечора. Будемо вечором тут трудитись, працювати. Я надіюсь, що все заплановане сьогодні здійсниться. Ви слідкуйте. Так, друзі, потрібно наточити ось тут два таких. Це не ножі, це огризки. Тим паче потрібно їх наточити, щоб вони були в нас тут
господарстві. А ну ближче покажи. Знайшов я тут таку насадку в ящику для інструментів. Що в мене тут тільки немає. Так, беремо. Ну, вже ж краще, ніж було. Дивіться, гострий ніж. Користуйтесь. Да? Лайфхак. Да. В домашніх умовах, без наждака. Шановні, я так розумію, сьогодні день електрика, монтажника, слесаря і так і далі. Дивіться, замінив вилку, виделку, яка була в парі з тим виключателем. Так що, поміняно все, тепер переносочка, ось, бачите, в строю. А це сміття вже, все. А, зараз вам ще покажу, як ми ножку з Захаром зробили, підножку, бачите? Відкидається. Тепер можна поміняти без проблем гуму на фрези і так і далі. Пружинку знайшов вдома, нестандартна, але ж підігнав під потрібний розмір. І все, все працює. Головне, пальці сюди не підставлять, бо можна залишити тут їх. Так, а Захар тут то щось творить. Що ти твориш? Ти хочеш загубити батькові ці інструмент, да? Так, вімкнемось пізніше. Так, друзі, ну те, що я казав, приїхали будівельники, куми, сурові хлопці. А Дімки нема. А Дімки двоюрідного кума й нема. Дивіться, які сурові хлопці вибили в двері со старту, приїхали, оці здорові гайтавери, і вибили двері. Сказали, вони тобі мішають тут, заважають, треба нові. Що ви? Марфа щось задумалась. Так, куми вирішують, який буде тут під навіс. На такому собранні, да? А я зараз завожу бензопилу та буду тупо випилювати оцей пройом. Кирпична готова. Кирпичка. І комнат. Нерви ти є? У кума рулі. А, так. У моєго.
не вмотано. Ну, Юрик, підожди, не підходь. Ні, мені стягни. Не цей, дай вон. Десь леш. Ні, не надо. Спина, будь. Ні. Подай. Ні, тут будь, а, бачиш, таке повірив, що це, що можуть просто. Та не вкрадуть, я ж кажу, я зразу руки повідрубую, просто воно тут мішатиме. Фу, бля, ти бачиш, Юрик, вони якісь їх житті. Отак, подав, придавили конкретно, вони так криві стали. Аби вони нас такі не були криві. Працюємо. Пізніше, як буде щось цікавеньке. О, цікаве, кум, кирпичі краде Валерчика. Так що пізніше він там, щось буде цікаве. Деякий кум придбав брехунець модний, бачиш, який показує все чітко. Ну, тут, звісно, він сердиться, нервніча цей брехунець. І каже, тут багато є нерівності, бачиш? А який лазер видно по цьому стіні? На стіні, так? Ні. Виміряє. Треба буде випилювати, дай. Підожди, я прорубаю. Я тут воно. Це должна впасти. Прорубаю, що тут. Підожди. Це валярка само зашукав. Головне топор його не впусти сюди. Сама мкрашка. Молодець. Шори. Він бочив. Ну давай я топор там підрубаю. Я вірю, ти суровий. Для того, як зубочистка цей лом. Давай я топор там. Ти може не мій хату підняти. Як не виглядає тебе. Коротше, тут щось страшне твориться. Глибше! Глибше! Шибчей!
Не пиляй нічого. Ух ти, йома, який кум-ювелір. А ще ж до верха даш малить? Ні. Не треба? Воно може і не шопимо, я глядився. А воно ж по цьому зараз піде. Так. Попробував. Так, все. Сонце гасило. Знімаючки ми тебе впізнали, так? Помніш, де ще такий прикол? Так. Так, кум, ну що ти? Розказуй. Давай. Що робимо? Болгарку убереш, а ти її не вже. Болгарку. Болгарка вже не нужна. Балон хороший. Тут вже Ігорьок запінює конкретно. Я заходжу в магазин будматеріалів, кажу, Ігорьок буде працювати, Ігорьок роботник года. Ігорьок, щоб не нервничав, Ігорьок, кажу, дайте мені здоровий балон. Та в який магазин ми заходимо? Самий лучший. Виключай. Бери. Що? Ігор, вставай. Ігор, вставай. Вставай, ми тебе піднімемо. Фронтальний погрузчик, давай. Ну да. Так, ну що, шановні мої підписнички, був дуже насичений вечір. Хлопці молодці. 2,50. Бачите, по уровню двері поставили, закрутили, запінили, залишилось тільки накинуть їх. Працюють дуже оперативно. Бачите, лазерний рівень вирішує дуже багато питань. Йдуть проміри на майбутній піднавіс. Нам предстоїть з кумом дуже Іваном дуже клопітка праця. Так що побажайте нам удачі. Будемо варити стовпчики. Будемо, що ми будемо, бруски прибивати, крутити. Ну це, я думаю, буде все в наступних відео, друзі мої, підписнички. Так що, кому сподобалась сьогоднішня робота, багато чого не попало в кадр, бо потрібно було і допомагати, не тільки і знімати. Так що, на цій прекрасній ноті завершуємо даний ефір. Всім миру, здоров'я, добра, слава Україні, все буде Україна. По поводу будівельних робіт, звертаємося до кума Ігоря. Ремонт під ключ любої складності по Кобиляцькому, Царичанському районах. Так що все буде гаразд. Діло, як кажуть, майстра боїться. Так що, друзі. Тут серйозні ці геометричні, скажіть, я скажу, формули пішли. Де? Крейда, он в цьому, в зеленому кум, там в зеленому є все. Ігорьок каже, що я по рівню поставив свій забор, паркан. Де кум шатає автівку. Дивіться, шановні мої підписнички, щоб не було такого. Все робив на глаз, дивіться. А забор рівний. Ви таке бачили? Ой-ой-ой-ой. Ніяк не розпрощаємося. Працюємо.